Доброго дня, 17 година, на Яоподілля випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. 17 дітей підуть до дитячого садочку в селі Антонівці Ярмолинецького району. До цього тут не було дошкільного закладу. Про це повідомила головний спеціаліст відділу загальної, середньої та дошкільної освіти Департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Гракавенко. За її словами, в Хмельницькій області функціонує 752 заклади дошкільної освіти. Цього року відкрили 3 дитячі садки. Побував на відкритті садка в Антонівцях Андрій Гуменний. Сьогодні в селі Антонівці Ярмолинецького району відкривається дитячий садочок. Офіційно працювати він буде уже завтра. Дошкільний дитячий заклад освіти «Малятко» відкрили на базі Антонівецького навчально-виховного комплексу, який закрили через брак учнів. На переоблаштування школи в дитячий садочок витратили 170 тисяч гривень, розповідає антонівецький сільський голова Григорій Онищук. Раніше тут була школа, школу закрили 18 серпня, почався процес передачі даного приміщення на баланс сільської ради. Ми його забрали і на сьогоднішній день маємо приміщення, маємо все це, що зроблено, це зроблено за один місяць. Григорій Онищук додає, дитячий садочок побудований за рахунок місцевих меценатів. За рахунок допомоги фермерських господарств, які орендують у нас землю, хто чим міг, тим допомагали. Бюджетних коштів сільської ради не використано ні одної копійки. Дитячий садочок розрахований на 40 дітей. Зареєстровано в нас 17 діток на даний момент для садочка. В майбутньому плануємо, що будемо розширятися. Обслуговуючий персонал складається з 7 чоловік, каже Людмила Мельник. Персонал в нас входить безпосередньо директор, далі буде в нас вихователь, помічник вихователя, підсобний робітник, прачка, повар, кочегар також розрахований та сторож. Мати однієї з діток Аліна Осика працює медсестрою. Коли не було садочка, була змушена брати дитину з собою на роботу. Я працюю медичною сестрою тут в селі, і без садочка нам було важко, тому що дитину реально не було де куди завести, щоб вона розвивалася з дітками. Ми дуже задоволені зараз нашим садочком. В той час, коли в Хмельницькому закладі шкільної освіти переповнені, в місцях віддалених від обласного центру садочки закриваються, каже головний спеціаліст обласного департаменту освіти і науки Тетяна Гаркавенко. За цей рік скоротилося досить велика кількість дитячих закладів, всього 17 закрито і ще 3 призупинено. По місту Хмельницькому наповнюваність залишається ще високою, вона складає приблизно 160 дітей на 100 місцях, тобто переповненість більше, ніж на 50%. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Два крани сьогодні піднімали вантажівку, яка перекинулася вчора в Хмельницькому на перехресті проспекту Миру і Старокостянтинівського шосе. Про це розповів прес-секретар Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницької області Олександр Гулько. Нагадаю, за словами старшого інспектора прес-служби управління патрульної поліції Хмельницької області Людмили Чернилевської, дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої на проспекті Миру перекинулася фура, сталася вчора в 22:30. 25-річний водій автомобіля «Рено» не врахував дорожньої обстановки, не впорався з керуванням і допустив перекидання авто з напівпричепом на повороті, додає полісменка. На водія патрульні склали адміністративний протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні порушення, каже Людмила Чернилевська. За 22 тисячі літрів молока не повернула гроші жителям сіл Залісся. Другий – Думан, підприємець села Нігін Кам'янець-Подільського району. Про це говорить жителька села Думан Світлана Ткачук. Вона додає, що особисто здала 6773 літри молока заготівельниці, за які мала би отримати 30 тисяч гривень. Анастасія Збродова зустрічалася зі здавальниками молока. Валентина Іванюк – жителька села Залісся Друге Кам'янець-Подільського району. Розповідає, з 2016 року здавала молоко підприємиці сусіднього села Нігін. До квітня 2018-го жінка розраховувалась за молоко, а з травня по серпень гроші не віддала. У мене було 3 штуці корови, худоби. Мама старенька, тато старенький, і я одна обходила ту худобу, щоб я в 4 часа здавати, вставала, щоб здоїти, здавала, а вона обманула. І не тільки мене, всі, і Дубинку, і всі села, окружні села, всі обмануті. І все то говорила, обманювала всіх людей.
От. І це 8, мені річно винна 8,5 тисяч гривень. Ми їздили до неї кілька разів додому, просили її, добре я віддам, і ми так вірили і здавали. У мене, наприклад, липень, серпень, вересень, у мене 5200 вона мені повинна віддати. І от до цих пір, не знаю, ніякого результату, і зверталися ми в районну міліцію, там ми писали заяви, там, ну, теж ніякого результату нема. Світлана Ткачук проживає в селі Думан Кам'янець-Подільського району. Каже, здала 6773 літри молока, за які мала би отримати 30 тисяч гривень. Жінка додає, на телефоні дзвінки підприємиця відповідає смс-повідомленнями. СМС-ки, вона дуже багато смс-ок писала. То мама слаба, то сестра слаба, то віддам нині, віддам завтра, віддам через тиждень. Ну, до сих пір ніякого результату. Не хотіли здавати люди, вона прямо плакала на коліна, ставала, щоб її не лишали без роботи, бо в неї діти. Ми її вірили, здавали, копійки вона не давала. Ну, вона казала, що я віддам вам, вірте мені. Жителі сіл Залісся 2 та Думан сказали, що підприємиця, яка не розрахувалася за отримане молоко, на їхні номери телефонів не відповідає. Тому я спробую зателефонувати зі свого. На мій телефонний дзвінок жінка теж не відповіла. Староста сіл Залісся 2 та Дубинки Віталій Сьомко каже, підприємиця ігнорує звернення від сільської ради. Перші роки вона розраховувалася з людьми, кажуть, що були нею дуже задоволені. Останні два роки почалося таке, що не всім почала віддавати гроші. Хто до неї сильно надзванював, тим одним віддавала гроші, потім другим не віддавала. Ми робили до неї від імені голови звернення, і я возив в Нігін це звернення від людей, що просимо розрахуватися з людьми, оскільки будемо звертатися до суду. Вона ігнорувала ці всі. Віталій Сьомко додає, восени минулого року з листом від сільської ради звернулись до Кам'янець-Подільського районного відділу поліції, де їм відповіли, заява має бути від конкретної особи. Тоді, в січні цього року, до поліції звернулися жителі цих сіл, написали заяву на підприємицю, але, каже Валентина Іванюк, відповіді не було. Начальник слідства майор поліції Сергій Васильєв прокоментував дану ситуацію так. Одна з недобросовісних закупівельників молочної продукції набрала в людей продукцію, тобто молоко, і не порозраховувалась відповідно отриманих товарно-матеріальних цінностей. Станом на сьогоднішній день кримінальне провадження перебуває в провадженні, здійснюється вичерпний перелік процесуальних та слідчих дій для встановлення істини в справі і збору відповідно доказових матеріалів, щоб пред'явити підозру або спростувати дане твердження. Сергій Васильєв додає, відкрито кримінальне впровадження за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Під час місячника добровільної здачі зброї бійці операції Об'єднаних сил і АТО часто приносять до поліції гранати. Про це розповів заступник начальника головного управління Нацполіції в області Валентин Білянський. За його словами, жителі Хмельниччини мають змогу здати зброю двічі на рік – у квітні та у жовтні. Цьогорічний місячник розпочався сьогодні. Якщо ми беремо, для прикладу, попередній місячник в квітні місяці, то було здано 230 одиниць різної зброї. В минулому році протягом двох місячників було здано близько 450 одиниць зброї. Уся здана зброя ділиться на три сегменти, каже Валентин Білянський. По-перше, йде перевірка на її причетність до криміналу, додає поліцейський. Чи вона не була ніде вкрадена, чи вона не була ніким загублена, а також, чи можливо з неї не було здійснено якийсь злочин. Після всіх проведених експертиз є декілька варіантів. Якщо зброя немає, вона поламана, вона не має хазяїна, ніхто не хоче її використовувати або в подальшому перереєстровувати, вона йде на знищення. Якщо зброя належить громадянину або в колишньому належала його рідним, близьким і була знайдена під час ремонтних робіт, у нас дуже багато таких випадків, людина має змогу зареєструвати її у встановленому законом порядку. Якщо вона має кримінальне минуле, відповідно вона приєднується до кримінального провадження як речовий доказ. І вже в подальшому проводиться розслідування, в першу чергу, звідки цей громадянин взяв цю зброю. За словами Валентина Білянського, є випадки здачі зброї, котра має музейну цінність.
Декілька років назад також дійсно нам приносили таку зброю, і вона дійсно була рідкісною, і відповідно тоді проводяться ті самі процедури, плюс вихолощується і відповідно отримують на статус як музейний експонат. За статтею 263 Кримінального кодексу України зберігання зброї без відповідних дозволів передбачено покарання від 3 до 7 років позбавлення волі, каже Валентин Білянський. Учасники АТО і ООС в основному здаються гранати, тобто, які привезли, можливо, як сувенір, але в подальшому зрозуміли, наскільки це є небезпечно і що за це може бути передбачена кримінальна відповідальність. За словами Валентина Білянського, коли людина добровільно здала зброю і не вчинила з нею будь-яких протиправних дій, така особа звільняється від кримінальної відповідальності. Наш випуск на цьому завершено. До побачення.